Мета цієї акції флешмобу – це, аби діти звернули увагу своїх батьків на те, що вже зараз потрібно розумно відноситись до сортування відходів, тобто розумно поводитися із відходами, адже це вже зараз є один з впливів на те, що навколо нас відбувається зміна клімату. Самі садочки беруть, на їхню думку, найкреативніші послання, надішлють нашому офісу «Розумне довкілля Хмельницький», і вже з цих малюнків ми зробимо такі собі екологічні листівки-послання на переробленому папері, і будемо ці листівки дарувати і гостям нашого офісу, і гостям нашого міста.